Україна та Данія підписали безпекову угоду. 23 лютого, напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення Росії, прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен з робочим візитом відвідала Львів. Країни підписали угоду про співробітництво у галузі безпеки та довгострокової підтримки між Україною та Данією. Документ передбачає, що цього року данці спрямують на військові потреби не менше ніж 1,8 мільярда євро. Крім того, до 2028 року на підтримку України Данський фонд спрямує 8,5 мільярдів євро. Данія, як співголова коаліції військово-повітряних сил та учасник коаліції інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони, підтримуватиме зусилля із забезпечення цілісного потенціалу F-16 через коаліцію військово-повітряних сил. Зокрема, шляхом надання винищувачів, боєприпасів, тренажерів та навчання, а також роблячи внесок у довгострокове обслуговування винищувачів і створення належних умов в Україні. Окрім того, закріпили підтримку розбудови морського флоту України, зусиль із розмінування, а також надання Данії високотехнологічної військової допомоги, безпілотників, засобів зв'язку, радарів та обладнання для виявлення. За день до зустрічі прем'єр-міністерка Данії оголосила про 15-й пакет військової допомоги, який її країна надасть Україні. Його вартість – 247 мільйонів євро. До нього входить придбання артилерійських боєприпасів, ППО, розмінування та безпілотники. Відомо, що Данське міністерство оборони спільно з колегами з Чехії куплять 15 тисяч артснарядів 155-го калібру. Ми повинні давати більше і забезпечувати ті зобов'язання, які дали, тому що ви не можете виграти війну лише на основі слів. Мають бути дії, які стоять за цим. І я хочу сказати народу України, що ми в інших країнах Європи чітко розуміємо, що ваша боротьба – це наша боротьба. Це боротьба Європи, і від імені Данії я хотіла би вас запевнити в тому, що ми будемо продовжувати надавати вам підтримку, скільки це буде потрібно. 15-й пакет військової допомоги має надійти до України найближчим часом. Питання – коли – найголовніше, оскільки зволіканням партнерів користуються окупанти. Коли в Україні нетерпляче луна і по відношенню до літаків F-16. Нагадаємо, саме Данія лобіювала передачу цих винищувачів українським силам оборони. І на її території тренуються пілоти. Ми пропочали проведення навчань для ваших пілотів вже в серпні. Навчання проходять дуже швидко і дуже добре. І єдина причина, чому ми все ще затримуємося з передачею F-16 в Україну, це просто технічна причина, технічний момент. Потрібна серйозна інфраструктура для обслуговування цих винищувачів. І також ми розумієте, що провести навчання для F-16 набагато довше і триваліше, ніж для будь-яких інших систем зброї чи літаків. І, відповідно, ми дуже наполегливо працюємо в цьому аспекті, і я сподіваюся, що нам вдасться вже найближчим часом, ще до літа, побачити F-16 в повітряному просторі України. Підготовка інфраструктури – ось що гальмує F-16 на шляху до України. І хоч остаточної дати партнери не оголошують, впевнені, що це відбудеться найближчим часом. Тим часом у Данії, за запевненнями прем'єр-міністерки Фредеріксен, вже працюють над 16-м пакетом військової допомоги.